перелякані мешканці стоять в дворі поряд зі своїм будинком на вулиці Текстильна, 16. Всіх евакуювали через пожежу, яка трапилася на третьому поверсі багатоповерхівки. Я почула дим і закрила двері, і рушник мокрий кинула під двері, і сиділи з дітьми в хаті, закрили вікна, і все. Жінка розповідає, диму було багато навіть у її квартирі на 8-му поверсі. Почула дим. І вже якраз десь за хвилинку була вже пожежна була. Ми сиділи, перечекали, потім нас звели пожежні вниз. Пожежу погасили, але дуже багато диму і нас не пускають всередину. Тільки повиводили всіх людей, які ще були на верхніх поверхах. А от пані Юля мчала з роботи, бо вдома була дитина. Паніка була, одна паніка, але вже приїхали, вже побачили, що то я в сусідньому під'їзді живу. У мене була не то, що не знаючи ситуації, дуже страшно, нема що казати, саме що зараз робити цій сім'ї. У згорілій квартирі, розповідають сусіди, мешкає подружжя, яке виховує двох дітей. Дві дівчинки-близнючки, вони такі в четвертому класі, так. На момент пожежі дітей в квартирі не було, лише чоловік та дружина. Чоловік в зв'язку з неможливістю вийти з квартири вискочив з вікна третього поверха і отримав травми ніг. З дружиною все нормально, вона евакуйована. І всього загалом з будинку евакуйовано більше 40 чоловік, із них 13 – це діти. Причину пожежі та матеріальні збитки встановлюють.